Біловровим на Київ Ефер. Друзі, всім вітання. Саме так це програма Київ голос інформаційно-комунікаційна платформа, де ми, так би мовити, поєднуємо представників здебільшого київської влади із київською спільнотою. Утім, сьогодні все ж таки ми відходимо від нашої стандартної схеми. Не будемо ми говорити з депутатами Київради. Сьогодні ми зачепимо трохи більший контекст, що у нас відбувається в Україні, що у нас відбувається у Києві. Яка в нас взагалі, нагальна ситуація зараз із білоруськими біженцями, із взагалі загальним політичним знову уж ж таки контекстом, який чи то допомагає біженцям чи ні, і як нам бути з першою, так би мовити, гучною справу нового міністра Дениса Монастирського про все це будемо говорити з Миколою Давидюком, політичним експертом. Пан Микола, дякую, що ви завітали. Доброго ранку. Дякуємо, що ви встигли. Сідайте до мікрофона якомога ближче. Ну і давайте будемо говорити. Все ж таки, у нас зараз Білорусь чомусь просто на перших шпальтах кожного дня, і фактично, ми не можемо позбутися цього а, враження, ні, що зараз Білорусь це такий центр всього? Вона з одного боку це. Такий магніт для з магніт для того, щоб дивитися з боку європейців, так як Білорусь зараз фактично наповнює Європу біженцями. По перше, по-друге, з Білорусі біжуть білоруські спортсмени. Також от сьогодні, власне, у нас сьогодні також є інформація про те, що втік, втік також ще один спортсмен, здається, боєць. Я вже не пам'ятаю його прізвище. втім подивимось трохи пізніше, що у нас відбувається режим перейшов, здається, таку дуже дуже швидко трансформувався з авторитарного у супертоталітарний режим, і зараз ми маємо те, що маємо, як то кажуть, що нам робити з цим. Я думаю, що трансформація відбулася набагато раніше. Просто раніше ми говорили про Лукашенка як людину, яка будує дороги і виробляє молоко по стандартах радянського союзу. І всі гордились і казали: ой, дивіться, як батьки класно але всі закривали очі на те, що зникають люди, те, що вбивають журналістів, вбивають блогерів, те, що. Переслідують незгідних і всі якось кажуть, а ні, ковбаса ж там така дешева, молоко таке смачне, давайте ж на це дивитися. Що ж ви дивитесь, що там зник один журналіст, два, три, п'ять? Mm. Да? А потім вони почали так зникати кожен день. А ну, потім здається, з 99-го року зникають. Потім, а потім 500 людей зникло за місяць, а ага. потім пропавши безвісті, та? І і потім якось ця війна почала стукати вже й в наші двері, тому що те, що сталося вчора, повішений громадянин Білорусі серед білого дня в Києві, це ж образа не громадянського суспільства Білорусі чи народу Білорусі, це вже ляпас по обличчю України, і я думаю, що це навіть не справа міністра так. Це більше, це вище. Це справа президента, це справа держави Україна. І до цього так треба ставитись. Те, що Білорусь сьогодні дійсно на всіх шпальтах. Говорить про те, що світ почав на це дивитися, але режим вийшов з під контролю. Дійсно схиблений Лукашенко, дійсно людина, яка вже не контролює себе, для якої важливіше гроші, влада. От і заради цього збереження він готовий на будь-які вбивства, він готовий на будь-які жертви, ну крім своєї власної, зрозуміло що. Ну от і нам тут потрібно теж визначатися, ми за бітом, чи ми за цінності і свободу. Ну, бітом це я поясню нашим слухачам і глядачам. Це те, що ми в великій дуже кількості закупаємо в режиму Лукашенка, і деякі експерти говорять, що ну не можна з ним сваритися. Ви ж розумієте, ми купуємо там нам асфальт робити, треба нам там ще щось будувати треба. Розумієте, ринок бітуму в світі він ну просто величезний. Якщо забрати корупційні прокладки, то можна ще й в рази дешевше закупати, але ми не повинні фінансувати режим, який вбиває людей. Я вчора був на акції. Я бачив, як частина людей відверто боїться. Мені здається, ось цей е, відсутність страху, цей сентимент, такий, ми повинні їм передати. Вони в, по великому рахунку е, ми на етапі... так. на увазі білорусам. Так, так, так. Частина дійсно заряджена, частина ін... мені навіть здається, трошки радикально заряджена, тому що заклики, які лунали, я теж не зовсім розділяю. От. Але. Давайте говорити відверто. Білорусь сьогодні через Лукашенка може стати частиною Росії. Тобто людина готова бути губернатором Білоруської області в складі РФ. От якщо ще два роки тому, я думаю, цей факт наші слухачі-глядачі знають, що він торгувався і хотів бути прем'єр-міністром Росії. За це готовий був зливати посаду президента в Білорусі, вливати свою державу в склад РФ. Путін на це не погодився. Путін максимум йому пропонував спікера. Ну от Лукашенко не погодився. Ну а зараз Лукашенко вже максимум що може заслуговувати цього губернатора. Він зараз готовий триматися за це крісло криваво. Ну от, а для Києва дуже важлива річ, і вона дуже проста. Максимально швидке розслідування. Київ це місто, в якому більше 10 тисяч камер стоїть. Кожен кут нашого міста він під пильним наглядом поліції, камер і всього іншого. Якщо в Солсбері вже за кілька годин давали версії, давали фотографії, давали прізвища, то мене, наприклад, дуже лякає і виникає дуже велика підозра, чому ми ще не показали фотографії тих, хто викрадав. Давайте зараз говорити прямо і відверто. Чи є ці фотографії? Так є. Ну не може бути, щоб людина, яка виходила з будинку і ви знаєте, на... що вони є, чи вона більш ніж впевненими, є... ні, ну давайте, давайте чесно, е, коли от можемо зробити слідчий експеримент, взяти ключі, які лежать на столі, піти, поцарапити будь-яку поліцейську машину, вас знайдуть за 30 хвилин. От mm -hmm. просто взяти, написати на ній щось, або просто подерти. І ви побачите, що за хвилин 30-40 у вас буде купа проблем. До вас приїдуть і буде це. Але коли йде політична. Вбивство, коли йде політичне переслідування, коли зверталися батьки, коли зверталися друзі, що його переслідують, що за ним слідкують, то нічого не відбувалося. Так само тут справа Гонгадзе, справа Шеремета, справа Лук'яненка. на превеликий жаль, наші політичні еліти, як би вони не мінялися за останні роки, вони все рівно залишаються старими колоніальними, коли політичні вбивства для них щось страшне, чого вони розслідувати не хочуть і Пан бояться, Викола, і не хочуть. Чесно кажучи, от я тут настільки про Гонгадзе, про яке здебільшого, більш-менш все ясно. Тут скоріше виникають питання про справу Шеремета і вбивство Шеремета. Тут коли лунали е, ідеї чи теорії про те, що у це до цього можуть бути причетні причетні білоруські спецслужби, і а, чи це є от нинішнє вбивство, чи є це опосередкованим опосередкованим? Сигналом того, що білоруські спецслужби мають тут у Києві, і це просто дивно навіть таке казати, і дивно навіть так це формулювати. втім білоруські спецслужби мають якийсь неабиякий вплив на київських правоохоронців, що вони можуть тут. Вчиняти щось подібне, і за ними ну камери будуть вимкнені, як ви сказали. Я думаю, що камери будуть вимкнені, Просто не всі політики готові будуть віддавати наказ правоохоронцям діяти наповно. А знову ж таки, вплив може бути політичний, тому що все ж таки е Ну я не виключаю, що з правоохоронцями можуть бути тісні зв'язки. Вчора, наприклад, одна з депутаток говорила, що вона зробила офіційний запит про те, чи обмінювалися наші спецслужби і наші правоохоронні органи з білорусами, коли ті просили інформацію на їхніх опозиційних активістів. Угу. Тобто, якщо підтвердиться те, що наші спецслужби видавали інформацію на їхніх активістів. Ну, це надзвичайно гучне розслідування, і це надзвичайно гучна проблема для наших керівників правоохоронних органів. Тобто ми боремося за режимом Лукашенка в той же час. Йому в його а, криваві пасті видаємо людей, які з ним теж борються. От і це виглядає дуже, дуже так. Ну скажімо так, мінімально скажу м'яко, дивно. От, а те, що скажімо так. Наші е, політичні керівники різного рівня: міністерського, вище, нижче можуть підігрувати. Це правда, і те, що ми цих фотографій не бачимо, це теж правда. Ну от і зараз говорити про те, що е, Київ такий нетехнологічний, ну що ми, нушом, 16 століття, викрали людину, його повісили. Це не те, що там вкрали велосипед в дворічі, там гіроскутер, да це вбили людину, і ми зараз сліпі, німі, ця вчора. Недолуга прес-конференція, головна версія самогубства. І паралельно ж говорять, що удари на колінах, удари в ніс, удари в голову. Ну дуже рідко ми бачимо самогубство, коли людина сама себе нівичить, а потім лізе в петлю. Під час пробіжки, пане Микола, дивіться, у нас тут є постійне, постійне таке запитання. Луна що робити з політичними біженцями з Білорусі. Вони постійно вимагають більших, більших прав і розширення своїх прав на території України. На вашу думку, що треба зробити, як вирішити питання білоруських біженців, особливо які є політичними втікачами? Дивіться, я думаю, що максимальний комфорт, максимальне сприяння і максимальна допомога. Точно так же, як нам допомагали свого часу і в Чехії, і в Польщі, і в багатьох інших країнах, коли студенти, яких відчисляли під час революції, вони могли легко перевестися в польські університети і продовжити по своїй же спеціальності. І нормально. І вони завершили, і від цього їхня якість навчання не постраждала. І сказати, що це гірші спеціалісти, ми не можемо. Точно так же тут я знаю, що дія ті ж мінцифра Федерова вони зробили сприяння і. Тішникам, щоб максимально спростити і паралельно закидали це на міністерство освіти, щоб дитячі садки, щоб школи, щоб для них максимально це все було просто, без жодних якихось черг, незручностей чи, не дай Боже, хабарів. Ну, от, я думаю, це дуже важливо. Вони в такій ситуації, в якій ми були не один раз. І коли ми кожен раз ображалися на весь світ, що нам не допомагають, що нас не помічають, що висловлюють глибоку стурбованість, так і ми казали: давайте санкції, давайте вводити економічні. Якісь стратегії проти режиму і нас часто не чули, то якраз таки ми сьогодні повинні бути тими, якими ми б хотіли, щоб були з нами, і це для нас теж тест. Ну от, тому я думаю, максимальне сприяння і тим більше ми ж не говоримо про супервеликі кількості. Зараз це 50 тисяч людей для Києва, який є насправді там 4 мільйони перетравити 50 тисяч. Ну це мізер. Насправді ні ну, зробити мізер. Ні, це не мізер. Це самі ну, цифра. Дивіться, якщо считати міграційні потоки, то зараз, наприклад, туристичний потік. В рази більший uh -huh. зараз саудів приїхало більше, ніж білорусів. Тільки ми ж не говоримо, що цей сауди да, не в біді. Вони привезли гроші. Ми за ними бігаємо. Кажемо, тут більше ягнятки, я, я тут більше, значить, халяльного, тут більше, значить, там пепсі, тому що вони люблять. А в Білорусі в біда, і ми такі. Ой, це дуже велика проблема. Да, влада каже, ну їх так багато, та їх не багато. Насправді, для такого великого мільйонного міста, як Київ, це дуже вирішуємо проблеми. Тим більше і запит в них вже не супер великий. Люди хочуть тим. Ну знову ж таки дивіться, ми ж не радянські суши, ми кажемо, що ось це там 50 тисяч державних робочих місць. Та ні, вони розуміють, куди вони їдуть. Вони їдуть в Європу, тут ліберальний ринок, знайшов роботу, маєш роботу, не знайшов, не маєш. Ну от е, квартиру вони самі собі знайдуть. Да? Зараз е, на, навіть є маленький е, прижок, прижок цін через це, але це нормально. Ну от я про те, що побутовий комфорт, проблеми міграційні, да, документів, скільки днів можна бути? 90-180, коли паузи? Чи треба ця пауза, чи треба їм виїжджати, наприклад, там. Раніше ж було символічно, треба кудись виїхати. Ну для чого? Давайте вже відверто говорити. Ну от навіщо ми всовуємо ту бюрократію, яку не треба сюди. Далі питання садків, шкіл. Е, я думаю, от це три три базових питання, починаючи від документів. Ну от і, і все. Але ми повинні показати, що ми можемо бути безпечним місцем і тут якраз таке питання до тих, хто розслідує. Е, друге, комфортним місцем для всіх тих, хто бореться за свободу, за демократію, за св своїх. Людей в автократичних режимах в Росії в Білорусі. В багатьох інших пострадянських республіках ми сьогодні лідер пострадянського демократичного простору, і це наша ціль допомагати цим людям, тому що ми йшли свій шлях дуже важко. От і нам сьогодні потрібно допомогти іншим нашим друзям колегам. Я не бачу в цьому нічого поганого. Інколи, коли ти віддаєш, ти нічого не втрачаєш. Да? Коли ти запалюєш свічку, ну в тебе вогню від цього стає не менше. І те, що до нас їдуть люди, які готові працювати, боротися, ну прекрасно, це ж це, це, ж, це, ж, це, ж, крут, це ж круті люди. І ну насправді ми у цим пишатись, що вам відомо про білоруський дім в Україні. Тут просто вчора, чесно кажучи, читав неодноразово багато різних, навіть конспірологічних теорій щодо того, що там не так багато взагалі людей працювало. Там були люди, які були афіліовані з колишнім міністром Арсеном Маваковим. Там були, ну наприклад, пан коротких, який більше відомий як боцман, який взагалі не дуже відома, так так би мовити, особистість у широких колах. Утім він був радником Мавакова, був таким доволі доволі. Серйозну фігуру і для білоруських спецслужб, і для російських спецслужб взагалі не дуже така якась цікава, інфернальна, можна навіть так сказати, фігура. І, от було вчора висловлювали висловлювали занепокоєння щодо того, що хто є в білоруському домі, головний скільки там людей, чим взагалі займалася ця організація, чи не було це результатом внутрішніх внутрішніх конфліктів. Ця смерть шишова чи не було це результатом внутрішніх я. Конфліктів. Думаю, що зараз перший найголовніший Ну, ми зараз не замінимо слідство в ефірі, це однозначно. А друге, наскільки це важливо з точки зору того, що людина вбита? Завдання слідчих розслідувати вбивство. Хто був з них головний в українському домі? Там вчора чув версію, що вони там не так багато там влаштували місць да, їжі, не так багато ще там знайшли роботи. Mm -hmm. Яка різниця? Ну, наприклад, напевно, як робітник, ну, типу, людина може бути там більшою чи меншим спеціалістом, але це не впливає на те, що порушились його базові громадянські права. В нього забрали життя. Все, ось, це цінність, і ось тут потрібно шукати. Розумієте, в нас дуже часто люблять в інформаційному просторі правоохоронці закидати слід в іншу сторону. О, давайте зараз обговоримо там, ще вони були на такій вулиці, на якій завжди стаються аварії. Чи це пов'язано з цим? Ну це ж логічно. Це вулиці на якій постійно аварії. І все. І ми всі починаємо аналізувати аварії. Я думаю, якщо в них є питання до Босмана, нехай розслідують по Босману. Якщо в них є питання до когось іншого, нехай розслідують. Але зараз найголовніше завдання максимально швидко показати результат, як мінімум, ті факти, які є. Я не вірю в те, що таке велетенське місто немає сьогодні доказів. Ну от знову ж таки, пілінги. Мобільних карток, ну, ну безліч речей. Мені здається, ну точно не в прямому ефірі. Ми про це повинні говорити. правоохоронці самі повинні випереджати нас і давати цю інформацію. Чому ми сьогодні не почали день з з брифінгу правоохоронців? Що ситуація завершилася, чи вони думають, що це зійде з рук? Але на превеликий жаль в політичній системі України це нормально. В нас кажуть, ну це політичне вбивство. Давайте туди не лізти, Там не все так просто. Там же ж ви ж самі розумієте геополітика. Мені здається, від цієї традиції потрібно відходити не один. Ін політик електорально від цього постраждав, Якщо сьогодні далі будуть грати ті самі ігри, з ними станеться точно теж саме щодо нового це так би мовити. Новий міністр у нас Денис Монастирський, який прийшов на заміну майже вічному міністру Арсену Авакову, який сидів сім років з копійками. Там вже навіть я не сім з половиною здається, років можливо навіть більше. Тут цікаво, що це здається. От смерть шишова це перше перше випробування для Дениса Монастирського, перша гучна справа. Як на вашу думку має відреагувати міністр? От ви вже сказали, що брифінгу немає? Утім, ми пам'ятаємо, як був брифінг Арсена Авакова із Зеленським щодо того, як ми тут будемо зараз, як ми розкрили справу Шеремета? Ми вже знаємо, хто це, і от рік по тому справа розвалилася. І що зараз? Чи має монастирський зараз вийти на прес-конференцію? Чи має він щось сказати? І як ви будете оцінювати результат його роботи? Переслідування. По реальному фактажу розслідуванню і тих доказах, які вони нададуть, перше, друге, я думаю, що тут ще якраз таки і СБУ треба не забувати. Тут, якщо ми говоримо що про можливий слід білоруських спецслужб, це якраз таки протистояння іноземному впливу на нашій території. Тут можливо менше доведеться чаусом займатися, да і возити його, викрадати один в одного з набу, тому що ця гра, розумієте. Теж паралельно два процеси. Реальне вбивство іноземним можливо, ви, ви не викидете. Okay. А от е, з чаусом чауса затримали, чауса викинули, чауса знайшли, чауса подарили, чауса забрали, чауса знайшли в феофані, чауса передали назад в СБУ. Тобто чаус, е, ну, зрозумілий політичний підтекст, mm -hmm. для чого треба і сьогоднішній, і вчорашній владі чаус, і чому міняються. Е, Якраз такі установи, які мають розслідувати, це зрозуміло, але вони на свої внутрішні ігри політичні. Витрачають часу і сил, і людей більше ніж, наприклад, зараз кинути всі сили, щоб розслідувати. Це перша річ. Друга річ вона теж дуже важлива. Дійсно, ж ну, для міністра, що ви розслідуєте вбивство Шушова, то це не по не не подарує вам політичну відвідування. Абсолютно, ні, але це відділ, відділ. Зачався, так. так. Але для правоохоронців вони ж не політики. Політикам важливо, а правоохоронці кажуть, стоп. На нашу територію вирвались дуже підло, нагло розумієте, це ж приниження нас всіх. Білоруси кажуть, дивіться, це не ваша територія, це наша. Ми тут боги, ми тут господарі. Ви ніхто, ми сильніші і ми тут, що хочемо, то робимо. А ви займаєтесь чаусом? Чаус ваш рівень. Ви там тикаєтесь між своїми президентами. Хто хто з вас Чаус І хто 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 на кого часу перший розкаже. Да. А ми будемо займатися своїми речами. Це наша територія. Розумієте, мені здається, нам би, ну було б справою честі зробити їм відповідь. Ну, от митники свого часу там три тижні тому да Лукашенка. Ну ми не дивіться. Це не наш стиль. Ми не будемо викрадати. Е, ну я б не хотів би, щоб це був наш стиль. Бо так як викрадали чауса, то зараз да дійсно виникає враження. Але ми повинні прослідувати і в піку Лукашенку. Показати ось цих його наближених, давайте чесно. Лукашенко любить силовиків. Це його основний бізнес. Він в них вкладав найбільше. Він не стільки вкладав дороги, чи молоко, яке ми згадували, чи, наприклад, інфраструктуру, чи в дитячі садки, чи медицину. А він вкладав силовиків. Ми от давайте от йому в піку покажемо, що це все сніп на глиняних ногах, і що це нічого не вартує. що Україна сильніша і може, може давати симетричні відповіді. А інколи і асиметричні. От і ще дуже важливо, коли Балінкет починає казати, що. Що вони зараз скидають всі свої сили і швидко розслідують. З однієї сторони нам повинно бути соромно. Да, що якась громадська організація має більше сили впливу і зараз може дати більше інформації ніж, наприклад, наші правоохоронці. З іншої сторони, теж давайте не випускати... вона незалежна. Ну, незалежна, але десь е, ці е, десь котики пропали. Да? То фільм мали показати нам в березні белінкет про вагнерівців. То зараз мали нам в липні показати щось не показали. Потім вийшов Грозів і грозно сказав: Я вам відверто і відповідально заявляю: в серпні не буде. Супер! Тобто, ти вкрав порядок денний повістку, да? Що, щоб зрозуміли всі е, ті, хто слухає, вони вкрадають. Ним далі маніпулюють, торгуються там, шантажують незрозуміло на чию користь. Ну, от, ми тут зараз пропускаємо купу політичних голів суєворота через це. А, давайте цей же шантаж не просто так. Тобто хтось же нас сидить, мовчить, не робить там, де повинен був би робити, не, не вривається в бій, там де треба було б за країну вриватись, а, тому що він на, на голці шантажа. А вони кажуть, ми ще й цю справу візьмемо. Ми вас і тут врятуємо, і ще рік будемо вас водити за носа. Мене, наприклад, як громадянина і людина, яка дуже часто дає гроші на громадські проекти, там на журналістику, на розслідування. от я, наприклад, ці громадські організації не вірю. От вони більше схожі на шантажистів і маніпуляторів, які торгують інтересами, які торгують резонансними справами, ніж, наприклад, реально допомагають суспільству. От я, я, наприклад, розумію. Для чого працюють організації «Осін»,, да, тобто які займаються публічною розвідкою, і це насправді тренд. Ми в 2014 році як країна багато в чому від цього вигравали. Ну от. але якось тут зараз почались такі ігри. Я не впевнений, що це дійсно робиться для суспільства, чи це не робиться на чийсь інтереси, чи цей шантаж уже не пішов на не користь держави Україна. Ну от і тому я, наприклад, там перехвачення цього порядку денного, який вони за вчора намагалися зробити. Мені здається, це вже така лукава гра знову ж таки проти нас. Ну що ж, ми все ж таки, отак трохи, трохи ми поїхали у білінкет. Давайте повернемось до монастирського. Хотів я кілька питань поставити. Це справді так Давайте. дуже дуже голосна зараз ця справа. І от мені хочеться ваше передбачення почути щодо його. Наскільки він вже обговорювали це? Утім, хочеться зараз знову актуалізувати це питання. Наскільки він на вашу думку є незалежною фігурою? Наскільки він є вольовою фігурою, яка може щось зробити зараз, коли не че? Час очевидний не час суперреформ, який був у 15-16 роках, коли реформи були на максимальному на максимально гострій точці. Втім, зараз цікаво, що на вашу думку він буде робити, наскільки він буде активно пропагувати якісь зміни, наскільки він буде відрізнятися від Авакової, наскільки знову ж таки в нього буде реальної влади в руках? Я думаю, що це фігура компромісна, це явно на те, що, на що був готовий офіс і Аваков. Uh, і це такий компроміс, який задовольнив обох. Uh, чи буде сильніший міністр, чи буде сильніший там, один з uh, топ-чиновників в офісі президента, ну, покаже про най, найближчі. зараз? в тому числі. Тобто татар він же теж частина когось. А uh, друге, розумієте, uh, в наступні три місяці ми побачимо. По діях там буде дуже просто видно. Перша річ, друга в нього є шанс бути класним міністром. Давайте чесно. Він скажімо, голова комітету. Це така ж теж британська історія. Да? Коли ти в парламенті очолюєш комітет, потім стаєш міністром. Тобто, ну логіка в цьому є питання, щоб він скористався цією логікою, щоб він дійсно зміг використати той шанс не політично, а от якраз таки по-менеджерськи, по реформаторськи, дуже ефективно. Тому що ця система дійсно потребує змін. Він люд. Дина молода, ну скажімо, там в якісь такі темні історії ну зі сторони виглядає не втягнута. Він дійсно міг би скористатися цим шансом. Чи скористається ну м'яч 100% на його полі. Ми розуміємо, що це поле теж воно взаємопов'язане, політичне і багато різних умовностей, і сфера не проста. Але тим не менше, в нього класний шанс. Я думаю, доля дала йому дуже круту можливість показати себе, ну показати, що ти можеш служити своїй державі, служити своїм людям. Більше ми говоримо про прості базові речі, безпека. Безпека твоїх громадян, якщо про безпеку, ми от рік тому, коли було у нас був луцький терорист, і Арсенаваков тоді вилетів для того, щоб з ним говорити, безпосередньо бути на місці подій, Хоча це не була справа міністра очільника МВД, це була справа СБУ контртерористичного підрозділу. От, хоча а міністр виїхав як більш солідна фігура, як фігура, яка тоді мала неабиякий політичний вплив. От зараз, чесно кажучи, можливо, я не сильно шукав і не бач бачив я не бачив заяв монастирську щодо чауса? До речі, от зараз це таке протистояння набу СБУ, але МВД якось у всторонсторонечки. В Вони якось не не відіграють чомусь тут важливу роль, хоча здається, все одно міністр, який очолює такий ну, відом під, підслідність, все ж таки набу і там навіть питання, чому СБУ туди пішло. А тут якщо ще МВД влізе, тоді скажімо так, в прокуратури не буде шансів. Не втрутитися тобто так. Треба, щоб та... всі вже були, і тоді ще додав ще громадських організацій зверху і закордонних, і наших. Ну так щоб взагалі вечірка була. Я зрозумів. Ви не любите громадські організації. Ні, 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 ні. Я, я люблю громадські організації. Я просто я для мене, наприклад, для вчора був таким м, ну дурним дисонансом. Оця заява белінкет. Ну, типу, доведіть ось цю справу до кінця. Ви обіцяєте публікувати факти. У нас поганий монтаж. Ну, вибачте, я чітко розрізняю брехню і фальш і дуже легко, який кожен наш глядач і слухач. І коли людина каже, що я рік монтую фільм, ну давай, чесно, ти ж не на Оскар подаєшся, і, і не на Берліналі, і не на Венеціанський кінофестиваль. Ну, напевно, ми пробачимо поганий монтаж. Тільки не тримай нашу владу в заручниках, от вони хочуть правду. Покажи про них правду. Ні, ні, ні. Я буду монтувати звук, картинку, постпродакшн. Потім запустимо. Да? Потім будемо титри писати ще рік. Ось і те, що вони вчора намагались вірватися, ну виглядає низько і ду дуже підло. Ну от. а я люблю громадські розі. Насправді сам дуже часто їх підтримую. Ну тобто, це круто. І вчора був на, ну, наприклад, на мітингу, який теж організували не правоохоронці, організували не державні інституції, навіть не посольство Білорусі, що угу. їхнього громадянина вбили. Де ж де ж їхня позиція? Ну тому ні, ні, я дуже нормально ставлюсь. А на рахунок монастирського, я думаю, що він зараз дуже буде обережним. Він намагається ввійти в систему управління, тобто там там ще ж та система управління польотами, да, ці всі авторитети, от генерали, тобто йому теж треба довести десь свою таку ефективність, плюс йому буде, скажімо так. Не з руки одразу вірватися в велику справу, в яку він повністю не контролює, і в якій він точно не знає, що буде позитивний результат, тому що навіть для тих, хто його ставив, забрати ось цю енну кількість відсотків впливу Авакова теж буде вигідно. Угу. Ми говорили про те, що це компромісна фігура, да. Ну, от, тому, скажімо так, поставити на 100% свою, якщо він, скажімо так, не зможе там реалізуватись повністю. Я думаю, що в нього зараз точно День Незалежності, це виклик. Я думаю, Білорусія це виклик. Ну, от, тому, скажімо так, точно буде тут намагатися. Але, скажімо, ситуація з терористами, да? це ж взагалі серпень 2020 року це якісь терористичний муві. От, я На такі трохи хорор муві але як зараз. Ми можемо аналізувати до речі, це цікаво зробити ретроспективу терористичних ось цих терактів. Ніхто не сів, всіх відпустили. Хтось посидів в психлікарні лікарні кілька місяців і теж пішов на волю. От виявляється, що це така бутафорія, яка емоційно нас тримала в напрузі. Ми всі боялись, ховались, лайкали, репостили, співпереживали. От, хто говорив правду, що це все по великому рахунку, кіно в нього плювали. Як ти можеш таки казати? Люди в заручниках. Угу. А потім кажуть: ось цю жінку взяли в заручники. Ми вона ж була брюнетка до кінця фільму. Вона вже блондинка, каже, нащо ти задаєш дурні питання? А ти кажеш: та ні, ну нами маніпулюють, ні, ти не знаєш, там люди в небезпеці. Ти кажеш, так вона ж була брюнетка на початку. Зараз це касир, блондинка. Чому так? не задаєш неправильні питання. А зараз пройшов рік, у нас немає емоцій. Ми дивимося, що це все брехня була, що нами маніпулювали, відволікали нашу увагу, грали на політичні рейтинги, боролись за свої посади, прикривали всім цим корупцію. Ну от виникає такий трошки дисонанс. Теж типу камон, а хто за це буде відповідати? А я як громадянин платник податків, кажу: слухайте, а ви там БТРі возили літаками, літали вертольотима, чи я повинен за це платити? Ви краще б зробили велосипедну доріжку, чи, наприклад, пофарбували б якийсь паркан, чи допомогли б пенсіонерам, дали б їм якусь надбавочку до до пенсії, до зарплати. Чому цього не було? І оце насправді такий класний дисонанс, щоб згадати. Ну от, тому, що насправді що це, нас, ж, що це, нас не фі... це ж да е, тому, що це ж не фінал. Це ж просто одна одна з частин цієї великої вистави. Просто щоб наступні частини да після паузи ми просто більш адекватно а, до цього ставилися, більш скептично ставилися. Щоб ми більш критичного мислення включали. Казали оу, друзі. Ми вже це бачили. Цю емоцію ми проходили досить і на сценарій сценарії поміняйте. Звичайно, дякую вам, Микола. Довдяка політичний експерт. Був у нашій студії в програмі Київ голос ми почуємося з вами вже завтра. Програму провадив Діма Білобров. залишайтеся з нами, залишайтеся із Києвом. Київ голос. -голос. Інформаційно-комунікаційна платформа Київ.